Сьогодні у Чернігівському музеї імені Коцюбинського нагороджували лауреатів одноіменної премії. Обласну премію започаткували 26 років назад. Лауреатів обирають щороку, аби відзначити митців з Чернігівщини. Переможців у 5 номінаціях – поезія, проза, народознавство, прикладне мистецтво, театральне та музичне мистецтво – обирає колегія з 17 журі таємним голосуванням. Доктор філологічних наук Володимир Кузьменко переміг у номінації «Народознавство» з тритомним дослідженням «Історія української літератури кінця 20-го, початку 21-го століття». Насправді я зворушений і щасливий, що от, дороге ім'я для кожного українця, і, зокрема, для мене, як представника Чернігівщини, з дитячих років, звичайно, я виховувався на творах української класики, в тому числі і творів Коцюбинського. От я дожив до того часу, коли для мене це несподівано і приємно, звичайно, але якийсь доробок мій, певний етап, оцінено дуже високо. Я долучений до когорти сонцепоклонників. Погріюсь в імені Коцюбинського. Хайна Мюллер! Die Hamlet Maschinen. З вистави Гайнера Мюллера «Гамлет машина», яку сьогодні грали на нагородженні. За роль Гамлета у ній гран-прі отримав заслужений артист України Олексій Биш. У цьому році була серйозна боротьба, допустимо, у номінації «Театральне та музичне мистецтво», оскільки претенденти теж були серйозні, окрім Олексія Биша і театру «Ляльок» трупи. Тобто була боротьба велика. Ну, як правило, теж у нас щорічно відбувається боротьба в якихось номінаціях. Буває по два, по три, а то й чотири номінанти. А, на жаль, премія тільки одна. Тобто, ну, я сподіваюся, що в наступному році премії будуть індивідуалізовані. Не буде так, що може бути колектив, допустимо, лауреатом премії. От. І буде додавлено ще одну номінацію. Точніше, театральне та музичне мистецтво буде розділено на дві, тобто буде замість п'яти-шість номінацій.